Щирі вітання на каналі Сімноцвята. Я Марина Полончак, лідер гурту Марина і компанія. Сьогодні 6 січня і свій перший у житті рочок святкує маленька принцеса Кебелеш Стефанія із Білок. Вітання для дорогої внучки надсилає дідик Іван із Чехії, бабка Оксана, уйко Йосипко, тітка Наташка, ну, звичайно ж, мама Діана, тато Вася, братик Вася, бабка Марта, прабабка Аня, прадідик Олександр та вся велика родина. Один рочок у дитини – це свято у цілої родини. І я у цей святковий день у першу чергу хочу привітати щасливих батьків, бабусів, дідусів і всю родину із першим рочком вашої донечки. І побажати вам усім хочу радості від її щоденних успіхів. Нехай вона тішить вас своїми успіхами, росте здоровенька вам на радість, посміхається частіше і обов'язково вірить у прекрасне. Всі хочемо для Стефанієчки прекрасного і щасливого дитинства із розвагами, безтурботністю і радістю у мирній, прекрасній, процвітаючій країні. Все саме так і буде. Ви в це вірте, і цей різдвяний час Господь нехай благословить вашу родину на многі щасливі літа. А щирою колядкою хочу привітати вас із народженням вашої дівчинки і возвістити, що Христос рождається. Нова радість стала.